Було б цікаво подивитись на менш трендовий всесвітній відомі коктейлі з віскі. Вітаю, друзі, на каналі Коктейльні Хроніки. Мене звати Андрій. За кадром, як завжди, Діана. І сьогодні я буду готувати 4 коктейлі, такі відомі, як були попередні. Приготую сьогодні з 4 різними віскі. Це буде ірландський, це буде шотландський, американський бурбон та житній віскі буде. Так, і почну я з ірландського віскі. І для нього я обрав коктейль під назвою Ronan Collins. Хто не знає, Collins – це таке сімейство коктейлів, в яких йде кисла частина, солодка частина і щось газоване. Ну, і, звісно, якийсь алкоголь. Їх, цих Колінсів багато. Джон Колінс, Том Колінс, Рон Колінс, я зараз готую, є. Джек Колінс, наприклад, це з кальвадосом. Так, що ж, перейду до його готування. Готується медовим шейк. Беру шейкер і в нього наливаю. Ірландський віскі, 50 мл. Сік лимона, 25 мл. Цукровий сироп, 15 мл. Залишилось додати лід і добре це збалтати. Та переливаю коктейль у келих хайбол. І тепер треба додати трохи газованої води. Тепер залишилось тільки його прикрасити і коктейль готовий. Будь ласка, Ronan Collins готов. Вітаю, друзі! 4 коктейлі з віскі. Так. Не такі популярні, як були минулого разу. Так. Якщо ви ще не бачили це відео, обов'язково подивіться. Андрій готував 4 відомих коктейлі з віскі. Ну, так вирішили підписники. Там була ж ціль, щоб там був смак віскі чутний. Тут такої цілі немає? Ну, більш-менш. Ну, давай пробувати. Том Колінс? Ні, Ronan. Ronan. Том – це з Олд Том Джином. Ага, а цей? Ronan. Ronan Collins. Ronan Collins. Вибачте, що з'яв. Боже, який крижаний. Ну, знаєш, таку спеку смачно. Зараз, це що треба. Так. Класний, мені подобається. Він збалансований, і освіжаючий, і добре чутно віскі. Так, віскі чутно добре. Ти використовував ірландський? Так, Бушмілс. Смачний коктейль, в міру кислий, в міру солодкий, гарно відчувається віскі. Достатньо гарна версія, я рахую. Цікаво, які будуть ще 3 коктейлі, і потім вже подивимось і поговоримо. А поки це мені подобається. Супер, тоді я прийду до другого коктейля. Так. А це я забираю з собою. А другим на сьогодні коктейлем буде вже з житнім віскі під назвою Rock and Rye, що перекладається рок і жито. Готується він так само медовим шейк, тому беру шейкер і в нього наливаю. Житній віскі 50 мл. Сік апельсина 15 мл. Цукровий сироп 7,5 мл. Сироп з вишні Мароскіно 7,5 мл. Залишилось тільки звертати коктейль і він готов. І тепер треба його перелити в келих Old Fashion. І на прикрасу йде вишня Мароскіно. І коктейль Rock and Rye готов. Другий коктейль. Так. Rock and Rye. Дуже цікаво, що вийде. Вишня Мароскіно мені подобається, до речі. Я люблю, коли додають ось цей сік з вишні. Є лікер Мароскіно, він мені теж дуже подобається, тому я гадаю, що коктейль буде смачний. Як легко і смачно. Так, смачненький. Міру солодкий. Хотів би трошечки кисліше його. Правда? Так. Да. Або менше цього сиропу Мароскіно, мені трошки за солодкий. А мені нормально, солодкий коктейль, просто він такий солодкий. Якщо ти вже його переробиш, то він не буде таким. Ну, в плані, я тобі кажу, що то буде вже такий твіст або авторський на
певно, його придумували таким солодким. Він не за солодкий, просто Андрій більше любить кислі коктейлі. І йому тут не вистачає кислинки. Мені нормально, він не приторно солодкий. Солодкість в нього приємна. Віскі відчувається. Запах він, до речі, майже нічим не пахне. Та ні, нормально, по кислоті. Ні, пахне житнім віскі, до речі. Ну так, ну я думала, може, з чимось іншим буде. Ну, на смак теж дуже насичений житній віскі. Потім накриває та солодкість від Moroskino. І потім в кінці така легка кислинка. Приємний коктейль, мені, в принципі, сподобався. Так, мені теж тільки сподобався. Тільки ж кажу, про кисліше, ну то ладно. Діана вже дала коментарі з цього приводу. Просто ти любиш кислі коктейлі. Все. На сам по собі коктейль дуже гарний. Не знаю, порівняти його мені нема з чим. Щось таке схоже, я не пробувала. Тому чекаю третій коктейль. Будемо потім вже роз'ясняти по всім чотирьом, коли приготуєш. Але поки ці два досить такі смачні, гарні коктейлі, де відчувається віскі. І я маю надію, що ви таких коктейлів не знали. І зараз в коментарях хтось пише, та Андрій, я такий на сніданок п'ю всі чотири одночасно. Але якщо ви знали, це теж дуже класно, молодці. Та у вас гарні знання у світі коктейлів. Ну, якщо ви знали, і за ці теж. Пішла? А ти готуй? Що ж, третім коктейлем буде з бурбоном. І назва цього коктейлю Baltimore Bang. І, до речі, кому цікаво, в описі під цим відео ви можете почитати історію всіх чотирьох коктейлів. А я перейду до готування цього. І в шейкері я наливаю бурбон 50 мл, Apricot Brandy 15 мл, сік лимона 15 мл, та цукровий сироп 10 мл. А далі, як завжди, додаю лід до шейкера та шейкую. І залишилось пролити його в келих Old Fashioned. І прикрашує його цедрою лимона. І коктейль Baltimore Bang готов. Мені здається, Балтімор – це щось із Гаррі Поттера. Ти не дивився? Я не дивився. Тобі сподобається. А ну-ка. Класно. А, сподобався? Так, так. Добре, відчутно бурбон. Якраз я його дуже люблю. Наприклад, бренді, до речі, я... Не відчувається, так? Дає там якусь нотку, але по смаку це просто бурбон саур. Ну так, так будемо так, відверті. Так. Він дуже кислий. Ну, вмію, кислий, як і має бути коктейль. Ну є там якась от така ледь замітна нотка, така на присмаку. Але, ну, такий цікавий твіст на саур. Є-є. От тепер я почула, тільки тепер. От на після смаку є апрікот бренді. А так, коли п'єш одразу, класно відчувається віскі і кислота. Ну, мені сподобався, знаєш? Мені теж сподобався, приємний. Ну, він не такий кислий, як віскі сар, тому що віскі сар йде 25, а лимонного соку тут 15. Ну, він менш кислий, ніж звичайний віскі саур. Як і ти сказав, мені він теж схожий на віскі саур, але ось цей априкот бренді, він відчувається погано на післясмаку, ну він не псує цим коктейль. Абсолютно. Він там, напевно, що, ну, пасує. Ну, так. Ну, я ж кажу, дає таку приємну, цікаву нотку. Так. А коктейль сам по собі дуже смачний. Слухай, поки якось ми рівно йдемо, всі три коктейлі. Три з трьох. Так, і класно відчуваються віскі, і вони всі по-різному смачні. Ну, але, до речі, так одразу скажу, що я не шукав коктейлі, що прям добре відчувався віскі. Ну, в плані того, що я просто шукав коктейлі, які мені подобаються по складових. Ага. Так, але я не шукав, добре відчувався. Угу. А тут так виходить, що всюди добре відчувається. Ну, і ще чекав, щоб він був невідомий. Дякую тобі. Чекаю на четвертий коктейль. Тепер мені дуже цікаво, що буде четверте. Як там буде відчуватися віскі. І що ми потім про це все скажемо. Давай.
тест, з якої, з яким віскі ми ще не приготували. Ось цим. Шотландський. До речі, як то? Я вже казав, на коктейлі Rastinel в коктейлях доволі непоганий. В чистому вигляді я б, ну, точно не пив. Там, якщо ви не бачили, до речі, рецепт коктейля Rastinel, він буде після закінчення цього відео. А я чекаю четвертий коктейль. Добре. Що ж, і останній на сьогодні коктейль буде зі скотчем. Це коктейль під назвою Flying Scotchman. Або літаючий шотландець. Так, готується він одразу в келиху і від нього наливаю. Скотч 50 мл. Червоний вермут 45 мл. Ароматичний бітер 2 деші. Та цукровий сироп 5 мл. Тепер треба трошечки перемішати коктейль, щоб охолодити та об'єднати всі складини. Та прикрасити апельсиновою цедрою. І, будь ласка, Flying Scotchman готовий. Четвертий коктейль і останній на сьогодні, я так розумію. Так, все ти правильно розумієш. Ну, мені здається, досить непогане поєднання. Цукровий сироп, віскі і червоний вермут. Так, схожий на коктейль Ілано Торіно. Там, де камбарі і вермут. Ну, я в плані тому, що тут вермут і скотч. Цікавий смак. Зараз розберусь. Важко сказати. Дуже домінує вермут. Так, да, прям максимально. Mm-hmm. Чи почула я віскі? Ну, напевно, так. Після смаку чутно смак віскі. Але на перших нотках це буде вермут. Прям дуже насичний. Так, гарно пахне апельсином. Mm-hmm. Прям дуже. Але насичений вермут, червоний. Прям дуже насичений. Так, тут останній коктейль програв. Так, всім попереднім. Скажу, чи подобається він мені? Напевно, не дуже. Я не фанат вермуту. Ну і віскі тут погано відчувається, на жаль. Тому, ну, точно коктейль не для мене. Він непоганий, він... Хто любить вермут, тим сподобається. Та. І, ну, віскі додає теж такі приємні, так сказати, нотки. Скільки разів кажу ці нотки, ну, зрозуміло мене. Але щоб, ну, шкода, що тут віскі, ну, погано відчувається. Угу. Ну, знаєш, я не скажу, що він поганий і не смачний. Просто ми не любимо вермут. Ну, напевно, так і бувають його люди інші. Ну, так. На смак і колір. Та, ну, на запах взагалі дуже так апетитно, апельсиново. На запах. А на смак? На смак дуже вермутово. Угу. Так. Ну, я навіть не буду пробувати, мені здається, нічого не зміниться. Ні. Вермути все. Ну, я ж кажу, десь далеко в кінці є трошечки від скотчу, але цього замало, щоб назвати цей коктейль прям з віскі. Хоча тут коктейлі, ну, типу, майже 50 на 50 йде. Тут йде 50 скотчу, 45 вермуту. Але... Навіть менше вермуту йде, ніж віскі. Так, але назвати його прям з віскі, і коли ти називаєш коктейль з віскі, ти хочеш відчути там віскі. Але... Так. Ну, вермут, він сам по собі такий достатньо агресивний в коктейлях. Його дуже добре чутно, що білий, що червоний. Він розгадується отак. Ну так, це ж ароматизоване вино, і воно повинно бути таким прям насиченим. Я стояла і думала, може в мене з'явиться, знаєш, не після смаку такі віскі, щось з солоду, але ні. Три попередника були кращі. Цей, до речі, міцний. Він міцніший за всі три. Так, тут немає кислої частини, і тому він здається міцніший. Ну, і... ну, тут вермут, він солодкий, знаєш, і, ну, достатньо такий солодкий. Тому мені здається, що вермут і віскі, і вони так якось поєднали. Тим паче, що вермут теж має свій алкоголь, і за це він здається таким міцнішим. Ні, так. І, до речі, казав Мілан Торіно коктейль, ну, я тепер зрозумів, що тут йде не Агростура, а тут більше схоже на Манхеттен. Тому що Манхеттен, де
Тут теж ангостура? Так, ангостура, вермут і житній віскі. Угу. Ну, тобто це, напевно, твіст більше на Манхеттен. Ну, знаєш, Манхеттен мені подобається нібито. Нібито. Ну, в принципі, подобається. Просто от тут, в самому контексті, ми говоримо про коктейлі з віскі, так, де він має класно відчуватися. Цей коктейль теж має право на своє існування 100%. Як окремий коктейль, якби ми його розглядали, напевно, нам би сподобався. Як коктейль, де гарно чутно віскі, тут такого немає. На жаль. І три попередніх мені сподобались. Там і кислота, і солодкість, і смак. Все було гарно відчутно. Солодкий коктейль був в міру солодкий, кислі коктейлі були такі, як треба. І супер класно відчувалось віскі. Тому готуйте такі коктейлі вдома, якщо ви любите віскі, але пам'ятайте, що алкоголь шкодить вашому здоров'ю. І треба йти в міру. Так. А на цьому у нас все. Так, підписуйтесь на канал, якщо ще не підписані, ставте вподобайку, натискайте на дзвіночок і пишіть коментарі. Залюбки з вами там поговоримо і до нових зустрічей. Па-па. Па-па.